світі є декілька речей, на які можна дивитися вічно – вогонь, вода та спортивні змагання. На території Чернігівського річкового порту пройшов відкритий кубок Чернігівської області з веслування на байдарках і каное, присвячений пам'яті майстра спорту міжнародного класу Анатолія Кошарного. Серед наймолодших юнаків 2002-2003 років народження перемогу здобув Богдан Анісовець. Перше місце на байдарці серед юнаків та дівчат 2000-2001 років вибороли Денис Красілов і Єлизавета Кирилова. На каное – Олексій Музиченко та Анна Короткевич. Переможцями у віковій категорії 16-17 років серед юнаків на байдарці стали Віталій Губко, на каное – Дмитро Примаков. Серед дівчат – Антоніна Скрипка та Марія Леоненко. Серед юніорів у змаганні на байдарці перемогу здобули Денис Кравченко та Анастасія Корміліцина. На каное – Дмитро Косякін та Ірина Петрик. Абсолютним чемпіоном старшої групи став Дмитро Музирьов. Переможці отримали почесні грамоти та медалі, а також чашки та освіжаючі призи від спонсора. Також уже традиційно найкращого спортсмена нагороджено кубком Анатолія Кошарного. І ним цього року став каноїст Дмитро Примаков. Вітаємо та бажаємо переможцям нових звершень! Я считаю, что очень достойно, очень красиво провели эти соревнования. И хочу также само пригласить всех школьников, да, всех молодых ребят, девушек заниматься этим видом спорта, как каноэ, байдарка. Это красиво, это зрелищно, это на свежем воздухе. Приходите к нам, занимайтесь с греблей.